Легковик Audi A4 та мотоцикл Honda зіткнулися у Шепетівці на перехресті вулиць Островського та проспекту Миру 4 липня близько 21 години. За кермом автомобіля був працівник Шепетівського міського відділу поліції. Водій автомобіля Audi, здійснюючи розворот, не надав перевагу мотоциклісту, в результаті чого сталося зіткнення. На сьогоднішній день з'ясувалося, що це, на жаль, є працівник поліції. Дана людина є працівником карного розшуку. Дата народження – це 1991 рік. Доволі молода людина. Водія Ауді зупинили свідки аварії. Як все відбувалося, бачила шепетівчанка Ольга Дудар, яка у момент ДТП їхала у автівці з чоловіком. На світлофорі, на червоне світло він нас обігнав, звернув на вулицю Валі Котика і їхав далі. Так як машина далі заклинила колесо і він не зміг далі їхати, він вийшов з машини на сигналку, центральним ключем, на жаль, і став тікати між будинками. Там його зловили вже очевидці чи свідки. За розповідями людей, що він почав одразу показувати свою... він почав показувати свої документи. Що він сотрудник поліції. Водій мотоцикла – 18-річний житель Рівного. Наразі в Шепетівській центральній райлікарні. Стан його задовільний. Він поступив з множинними ссадинами, забійні рани голови, з трусом головного мозку, переломом медіальної кісточки лівої гомілки. У Шепетівському відділі поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками статті «Порушення правил дорожнього руху», яке спричинило тілесні ушкодження середнього ступеню важкості. Відносно нього зараз проводиться службове розслідування, за результатами якого буде прийнято рішення про його звільнення з органів внутрішніх справ за дискредитацію, за неналежну поведінку, яка не личить працівнику поліції. Ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. Наразі він не затриманий, оскільки ця частина перша статті 286 не передбачає обрання такого запобіжного заходу. На сьогоднішній день цей працівник зобов'язаний з'являтися до правоохоронних органів за викликом і сприяти розслідуванню справи. Водій Audi A4 від коментарів відмовився. Причину відмови не пояснив. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.